Бонжур а тус, добрий день всім, хто б з нас не хотів поїхати у Францію. Сьогодні ми вам представимо декілька виразів, які вам допоможуть у цій мандрівці. Це magnifique – це чудово. Це super – супер. Це génial – геніально. Aller en France – поїхати у Францію. Visiter la France – відвідати Францію. Viens avec moi – поїхали зі мною. C'est une bonne idée. Це гарна ідея. Зараз ви на прикладі побачите, як використовуються дані вирази. Salut, Таня! Salut, Ляна! Кому бачу? Pas mal, merci, et toi? Tout va bien. Vas-tu en France, t'es-tu? Oui, je vais. Oh, c'est magnifique, je voudrais visiter la France aussi. Oh, viens avec moi? C'est une bonne idée. A bientôt. À la prochaine. Вивчайте французьку і мандруйте Францією. A bientôt. До зустрічі.